Шановні українці, сьогодні хочу з вами я поговорити про закон України про пенсійне забезпечення її громадян. Я про це дуже добре знаю і тому хочу про це говорити. Значить так, почнемо з того, що я рахую, що цей закон України про пенсійне забезпечення є несправедливим по своїй от суті. Чому я так думаю? Ну от багато хто із людей, якими приходиться мені спілкуватися, отут говорять про те, що тому додали стільки, в того така пенсія, в того інша. І от оце і є перша в цьому говорить про те, якщо народ його обсуждає, значить щось із цим законом не так. По-перше, кожна людина, коли працювала, виплачувала в пенсійний фонд якийсь частку. Говорячи про те, кожен виплачував 3% від своєї заробітної плати. Про що це говорить? Що ми виплачували від своєї заробітної плати 3%. Незалежно від того, ким ви працювали, чи були там двірником, дояркою, чи прокурором. Ви виплачували 3%. Це як узяти різні суми, бо зарплати були різні, але у відсотках ви виплачували однакову суму у пенсійний фонд. Отут, як кажуть, на церкву несете десятину, кожен ніс ту свою десятину. Однакову у відсотках до зарплати. Тепер далі. Закон трактує все так, що початок нарахування пенсії залежить у базових структурах від отримуваної людиною заробітної плати. І оце є та перша несправедливість, яку я тут бачу. Тому обґрунтовую це, що кожен пенсіонер, який виходить у 60-літньому віці на пенсію, для держави стає однаково непотрібний і не приносить державі ніякої користі. Незалежно від того, ким він працював, чи двірником, дояркою, чи прокурором. Раніше, можливо, там була якась різниця у користі для держави. А от коли на пенсію він вийшов, він стає однаково непотрібний державі. Однаково слово. І чому держава повинна йому виплачувати пенсію більшу, наприклад, прокурору, ніж державі? Оце таке твердження несправедливості, що я тут бачу. Люди деякі кажуть, що людина, яка отримувала більшу заробітну плату, у абсолютних цифрах державі заплатила більше. Але ж як частину, ту ж саму десятину, була вона однакова. І отут є несправедливість. За те, що ви приносили і користь державі, і інше, ви отримували більшу заробітну плату.
А коли ви йдете на пенсію, ви вже цю заробітну плату за минулі заслуги пенсію не потрібно нараховувати, як я вважаю. Якщо приносиш зараз користь, тоді да. А якщо ні, то ти однаково для держави не потрібний. Що прокурор в минулому, що інженер, що суддя не потрібний. Чому держава витрачає більше коштів на утримування однаково непотрібних людей? Отут я бачу цю несправедливість. Тому в мене пропозиція така, от будуть, можливо, скоро вибори там підуть і так далі. Можливо, хтось із оцих от владних, що йтимуть у депутати там, та й візьме на озброєння собі і хоча б винесе оцей закон на обговорення. Як би я зробив цю справу? Я б взяв як базовий відлік не заробітну плату, яку ти отримував у минулому, а середню заробітну плату по країні. Потім взяв би стаж або вислугу тих років, помножив на 2, і це була б отой процент. Якщо там 35 років стажу, множимо на 2, буде 70% від середньої заробітної плати по країні. Я знаю, що це владні і ті, хто більш забезпечені верстви населення в нашій країні, на це не підуть. Депутати не підуть на це. А оті маленькі, які зараз отримують пенсію менше, ніж прожитковий мінімум, з цим погодяться на 100%. І буде, як на мою думку, справедливо. На конкретний момент і цей закон ніхто навіть обговорювати не буде. Спочатку там буде якийсь там шум, гам, а потім це робити перестануть. Бо відчуття справедливості, воно тут буде. Обов'язково. Той, хто працював усього 5 років, дійсно буде отримувати 10% від середньої заробітної плати. Хто пропрацював 40 років, буде 80%. І це, я рахую, справедливо. А то ж є в нас таке, що я багатий дядя, у мене фірма, і я своїй дочинці ставлю таку зарплату, як 5 прокурорів отримують. Вона в мене навіть на роботу не ходить, а я їй просто відраховую оцю зарплату. А держава потім за оцю мою зарплату по стажу виплачує їй отакенну завбільшки пенсію. Тут є несправедливість. Я розумію, що у нас керують зараз забезпечені верстви населення і суспільства. Це невелика частинка. І вони будуть проти того, що я оце пропоную. А народ такий закон би обов'язково би підтримав. Якщо людина не хоче отримувати малу пенсію, вона піде і в недержавні оті фонди, другу ступінь пенсійного забезпечення, почне на пенсію свою там відкладати. І
працювати всі структури у державі стануть краще. Цей закон навіть побічними своїми ефектами дасть поштовх якийсь на розвиток отої держави, і не корупція тут буде. Розумієте? Людина буде дорожити своєю заробітною платою, не буде красти більше, а буде думати про ту пенсію, що її чекає. Працювати буде краще, щоб довше працювати. І відкладувати, за тими фондами от слідкувати, щоб вони ніде не пропадали. То таким чином, оце такий, якби я йшов у президенти, то я б такий закон обов'язково вніс у свою програму. І мене відразу би багато людей підтримало б. Бо таких малозабезпечених у нас в суспільстві є не 10, а 80% населення, які отримують несправедливу пенсію. Звичайно, можна було б там змінювати державі, що військовим, наприклад, додати якісь проценти, визначити ще там плюс особливо заслуженим людям, там нехай Верховна Рада своїм указом визначає, наприклад. І щоб цього було небагато. Визначили, що всі, хто це воював, ще додати 10% до забезпечення от середньої заробітної плати. Або уже якимсь там бувшим президентам, там, великим заслуженим людям, подвічі Герої України, особливим декретом там визначити державне забезпечення в такому розмірі. Оце така моя думка. І я знаю, що депутати, оці всі чиновники, які дуже багато отримують заробітної плати, вони будуть проти цього. А от народ увесь, він буде обов'язково за. Вибачте, що я тут щось наговорив, не знаю, правильно це чи ні, але я отак от думаю. І на цьому буду закінчувати. Бувайте здорові. Хто мене дивився, пишіть, будь ласка, коментарі. Дякую вам за увагу. Та будьте здорові!